вітання в ефірі «Гість на Центральному». У Полтаві п'ятий рік поспіль відбувається конкурс «Бюджет участі», напевне, єдиний, результати якого можуть бачити і користуватися ними всі полтавці. На цей конкурс мешканці міста подають свої проєкти, які стосуються благоустрою Полтави. Найкращі ініціативи визначають за допомогою голосування, а втілюють за гроші із міського бюджету. А 12 серпня у Полтаві в рамках «Бюджету участі» поки що єдиний відкрили скейт-парк. На майданчик витратили 1 мільйон 400 тисяч гривень, а ініціатор ідеї Євгеній Марченко, і він сьогодні гість нашої студії. Вітаю вас, Євгеній. Доброго дня. Ви зацікавлена особа в скейт-парку. Розкажіть взагалі трошки свою спортивну кар'єру, як ви прийшли до того, що, власне, стали хрещеним батьком полтавського скейт-парку. Ну, якщо так можна сказати, да? Я сам велосипедист, катаюсь на екстремальному велосипеді, стрибаю, роблю трюки, от, і займаюся цим вже досить давно, більше 10 років, чесно кажучи, вже збився я з рахунку цих років. От. І весь час, скільки ми катались, ми з хлопцями мріяли, щоб у нас в Полтаві був скейт-парк. Мабуть, варто зазначити те, що колись він у нас вже був, дуже давно, за Співочим полем, можливо, хтось пам'ятає ті часи, але простоє він там недовго, був ряд причин того, чого його звідти прибрали, да? Не будемо про це згадувати. Але от пройшло зараз, скільки вже, мабуть, років 10, і нарешті ми домоглися того, що реалізували цей проєкт бюджету участі зараз в Полтаві і побудували новий скейт-парк. А оцю прогалину між старим і новим скейт-парками молодь змушена була реалізувати, я так розумію, на сходах обласної бібліотеки, так? Чи це був один із майданчиків? Ну, це, скоріше, один із майданчиків, тому що велосипед, роліки, скейт, скутери, вони всі діляться на декілька підвидів катання. Тобто є стріт, це катання на вулиці, скейт-парк, або там BMX фрістайл, або ну, фріставкою фрістайл, да, скейт там, і так далі. От, є ще дьорт і так далі. І у нас оцей... як це так сказати, підвид саме скейт-парку у Полтаві був відсутнім. От, ми катались, от я як велосипедист по собі суджу, ми каталися або в лісі на дьортових трамплінах, дьорт – це стрибки з земляних трамплінів, от. Або на вулиці, на там ступеньках бібліотеки, да, або там десь по парапетам і так далі. Зараз є можливість вчитися якихось трюків в нашому новому скейт-парку, от, але, не знаю, мабуть, не зовсім на радість міської влади. Я скажу, що я впевнений на 100%, що діти на 100, ну, повністю не пропадуть зі сходів бібліотеки чи ще щось, що є такі, які катають тільки стріт, і для них це от їхня направленість. Але їх точно буде менше. Я думаю, що наші парапети тепер будуть трошки цілішими. Те, що оці всі види спорту, які ви назвали, я думаю, що, можливо, так довго затягували із відкриттям скейт-парку, тому що вони доступні підліткам, дуже молоді. І, напевно, що старше покоління, воно не дуже розуміє, що ну, це дійсно серйозно. Видається таке, що ну, ви просто пригаєте і... вам просто нічого робити, нічим зайнятися. Да, ви праві. Я думаю, що міська влада просто не розуміла, наскільки це є важливим для розвитку взагалі екстремальних видів спорту у нас в країні. І просто не знали, що таке якби існує і що воно досить популярно серед молоді. Тобто я нікого ні в чому не виню, да? Якби ніхто... Але це не футбол, скажімо прямо, це просто не футбол. Люди не можуть знати всього, і от так склало, що просто, я так думаю, що не знали, що є така класна така от штука. Да? Я хотів би наголосити на тому, що ми от з кимось не так давно обговорювали цю тему, те, що зараз в Полтаві, на щастя, будують багато дитячих майданчиків, і дітям, в принципі, малим дітям, які з батьками гуляють, є де там розважатись, да? Але ми так самі собі прикинули, а що робити тим дітям, які трошки переросли цей вік дитячих майданчиків, їм, в принципі, не те, щоб їм було нікуди йти, але от у них немає якогось такого... ну, от самореалізація. Тобто вони можуть йти або на гуртки кудись, на футбол, на там лижі, теніс, куди завгодно. І це класно, але там над ними є тренер. А тут от ти приїжджаєш сам, береш, катаєшся, дивишся якісь відео в інтернеті і розвиваєшся сам так, як тобі цього хочеться, тоді, коли тобі цього захочеться. Ну, от, власне, якось так.
В який момент ви вирішили подати заявку на проєкт «Бюджет участі» і як вважаєте, чому вона перемогла? Про це я розповідав вже не один раз, і це така, насправді, можливо, цікава взагалі історія про те, що в Полтаві дуже давно ми всі, хлопці, ну і дівчата, насправді, хотіли, щоб в Полтаві був скейт-парк, але ніхто якось не знав, якими інструментами можна владі донести, да, цю, цей меседж, цю інформацію. І про бюджет участі я дізнався абсолютно випадково, мабуть, десь на Фейсбуці, або хтось мені порадив, чесно кажучи, не пам'ятаю, от, але абсолютно випадково. І я уже там було, наскільки пам'ятаю, якась така інформація, що продовжено ще на тиждень подача цих проєктів, і я вже застрибував, як кажуть, в останній вагон, в останній день цього продовженого тижня, там, да, на коленках ручкою заповнював цей проєкт. Ну, справедливості раді, звичайно, всі підписи там були справжні, ну, тобто, але це були співробітники моєї роботи, які я просив, кажу, що от така є ідея, підпишіть, я зовсім не розраховував на те, що ми тоді виграємо, і це було так. Ну, давайте подамо, якби воно, ну, це безкоштовно, ніхто з цього нічого якби не отримає, просто давайте подамо цей проєкт, та й все. І так от склали, що я його подав і виграв. От. Багато було підтримки від людей, від загалу. Тобто, от дуже багато зіграла роль, я вважаю, що це директорка нашої обласної бібліотеки, яка і зараз ще дозволяє поки що дітям кататись там на сходах. От, хоча дійсно, ну, дійсно там трошки, може, руйнуються ці ступеньки, але вона якби розуміє, що діти розвиваються, стараються, чогось нового вчаться, вони там не гуляють десь там, да, не сидять за комп'ютерами, що зараз теж не маловажно. І вона тоді теж якось трошки допомогла з цим, вони забрали якісь там флешмоби біля бібліотеки, діти з банерами стояли, пам'ятаю, як це було, це вже було холодно, вони в цих шапках, що побудують скейт-парк, збирали голоси, да. І от так склалося, що, ну, по-моєму, друге чи третє місце ми зайняли, але наш проект попав під реалізацію, так як і. А ще ви зняли відео і його побачили? Ну, перше відео ми зняли, коли саме подавали цей бюджет. У мене є мій товариш Серега, якому великий привіт. Він знімає нас, як правило, такий наш штатний відеооператор на наших всіх поїздках з великами. От, йому це подобається, він це монтує. Ми з ним швидко придумали якісь там відео, він його змонтував за один день. Я там надиктував якусь інформацію. Да, як час пам'ятаю, це було вдома через телефон, просто так з диктофоном сидів. От, але я не сказав, що це відео дуже стало популярним. А друге відео, воно пов'язане, мабуть, з не найкращою ситуацією, да? Бо був час, коли нам здалося, що проєкт вже ніхто не реалізує, якось трошки міська влада перенесла це питання. От, і нам довелося знімати відео з Пашою Нагорним, якому теж великий привіт. На жаль, його проєкт баскетбольного ремонту до сих пір не реалізовано, і не ясно, чи буде вона реалізована чи ні до кінця, бо, ну, якби її відклали. Але ми зняли таке відео, яке разом з ним, яке дуже стало таким вірусним і популярним. Його виклали в всіх цих соціальних пабліках у нас в Полтаві. От, тільки в мене в Інстаграмі воно, мабуть, набрало 10 тисяч переглядів чи щось таке. На Фейсбуці було дуже багато репостів, і це таким от чином дало поштовх міській раді. Вони всі побачили, що, ну, дійсно люди хочуть, і що проєкт був виграний, і що його потрібно реалізовувати. І от з того моменту трошки діло пішло вперед, і як бачимо, що, ну, зараз от все вже до кінця, в принципі, доведено, і парк реалізовано. Скільки часу зайняло будівництво скейт-парку, і з ким радилися забудовники? Точних дат можна подивитись у нас в Інстаграмі, да, на сторінці скейт-парку. Там, в принципі, весь процес будівництва я фільмував і, ну, якби зберігав його там в цих сторізах. Радились, міська рада радилась зі мною, за що їм велике дякую, тому що однією з причин будівництва скейт-парку, який був тоді колись давно, його будували не профільні організації, а хтось, хто, ну, для кому дали чертеж і сказали, оце
сестрой. От, і однією з умов, яку от, дійсно це я така людина, да, не ставлю ультиматуми, але ми тільки виграли ми цей проєкт, я одразу сказав в міській раді, що якщо будівництвом скейт-парку буде займатися не профільна організація, не та, яка саме от, будує ці фігури, то тоді, мабуть, його зовсім не будують, тому що він нікому не буде потрібен. І от радились зі мною, за що я, повторюсь, велике дякую. Я підказав, серед кого можна вибрати цього підрядника. Mm-hmm. Вже такі, така організація в Україні, не, їх не так багато, от, але є з кого вибрати. Тобто я не зацікавлений в цьому. Я сказав, що можна або цих, або цих, або цих. Хлопці зробили там візуалізації, комерційні пропозиції. Ми якби разом з управлінням капітального будівництва вибрали того, хто нам підійшов найбільше по ціні, і, ну, якби по срокам, по всьому, mm-hmm. якби, щоб нам підходило по, і по проєкту, який запропонувала ця організація. Як ви оцінюєте полтавський скейт-парк? Чи можете порівняти, наприклад, там київськими, харківськими, взагалі оцінку йому поставити? Я так склалось, що побував зі своїм велосипедом в дуже багатьох країнах. Ну, цим можна похвастатися чи не похвастатися. Да? Були ми і в Іспанії, і в Фінляндії. Дуже, дуже далеко я їздив з велосипедом і бачив розвиток взагалі цього всього от, скейт-парку будівництва, да, в різних країнах. То я би сказав так, що наш скейт-парк в Полтаві, він досить середній. Я би не сказав, що це, ну, да, щоб не розхвалювати, що він якийсь там супер. Він досить середній, але він класно підходить для малих дітей, які там тільки будуть починати вчитись своїх трюків. І насправді от, про дітей це я неспроста говорю, тому що з самого початку ідея була такою, щоб туди приїжджали малі дітки і вчились там кататись, щоб їм було чим займатися, от як я сказав, вже після цих всіх дитячих майданчиків. Тому що для мене, як для дорослої людини, який теж там хочеться покататись, мені не зовсім зручно те, що я вчора прийшов, а там 100 чоловік, і мені на тому велосипеді серед цих самокатів ніяк розвернутися. От, але я розумію те, що, ну, якщо так можна сказати, я своє вже відкатав, да, і хай молодші діти вчаться. От. І, тому, от, якщо дати оцінку, то вона досить середня, не більше, не менше. Це точно не поганий скейт-парк, тому що я бачив і набагато гірші, і, якби, і менші, і неправильні, і правильні. От. Ну і в свою чергу я бачив величезні тренувальні такі зали, комплекси. От ми були цього року з хлопцями в Естонії, в Талліні. В них є така комплекс такий Spot of Tallinn називається, це величезна будівля, яка от прямо підстроєна під тренування на всіх цих екстремальних великах, роликах, самокатах. Там є величезна поролонова яма, резинки, декілька скейт-парків на одній території, батути, душ, роздягальні, все інше. Тобто це огромні комплекси, і до них туди, в Естонію, прилітають навіть з Америки люди взимку тренуватись в тому комплексі. Ну, тобто це є до того, що от якщо порівнювати наш парк з тим естонцем, то, звісно, наш такий маленький. Але от якщо взяти в цілому, щоб був, то, ну, досить середній, хороший, якісний. З точки зору безпеки і скільки гарантій, який термін дає підрядник? По-моєму, 2 роки гарантія на покриття самого скейт-парку. Цю інформацію треба уточнити, тому що документами і всіми цими підписами я все ж таки тільки як ініціатор побудови, я не знаю, це потрібно договори читати. З точки зору безпеки, зараз в скейт-парку висить таблічка, яка інформує людей про правила поведінки в скейт-парку. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки от зараз доробимо нові правила, там трошки я їх модернізую. У мене є шаблони, я в Італії був в скейт-парку цієї зими, там сфоткав дуже класну таблічку, яка не з текстом, а з такими картинками, де нам написано, mm-hmm. що там можна робити, що не можна робити. От ми її трошки переробимо. От, і там будуть всі вказівки по безпеці. Ну, в першу чергу, дуже хотілося, щоб всі розуміли те, що
все ж таки це небезпечно і є ризики. Я вчора був там, бачив, як діти між собою сталкувались, падали. На щастя, серйозних травм поки що не було. І як би то не звучало, я впевнений, що вони будуть. От, і дуже хотілося, щоб всі розуміли те, що це трошки небезпечно, потрібно одягати захист. Скоро з'являться нові правила, можливо, ми навіть знімемо відео про правила поведінки, те, що треба пропускати, поважати один одного, ну і все таке. Дуже вам дякую за розмову і за таку потрібну справу. А я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був хрещений батько першого у Полтаві скейт-парку Євгеній Марченко. Напевно, без перебільшення, герой не однієї тисячі полтавських підлітків. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами ненадовго. Побачимось.